Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як змінились зарплати українців за рік. З нами на відеозв'язку директор з комунікації Work.ua Максим Пилипенко. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю вас, Тетяно. Знаємо, що ви провели відповідне дослідження щодо змін зарплат, і ми можемо порівняти минулорічні та теперішні показники оплати праці, передбачити подальший розвиток ситуації. Тож, чи вплинула на зарплати агресія Російської Федерації та війна в цілому? Так, на рівні з тими хорошими новинами, що ринок праці у нас продовжує відновлюватись, і у травні ми перетнули позначку в 90 тисяч вакансій, тобто роботи вже достатньо. І разом з тим ми дослідили, як же змінились зарплати українців за останній рік. І визначили, що зарплата, бачимо тенденцію до зростання, зарплата зросла у середньому на 10% і наразі становить 16 тисяч 500 гривень по всій Україні. Тому позитивні зрушення є і в зарплатах. Звичайно, це зростання поки що не таке, як інфляція, бо інфляція є дещо вищою, але дивлячись на прогнози експертів, ми бачимо, що зростання зарплат має продовжитись і до кінця року, тому надалі також буде ще і зростання. Тобто є, можна сказати, позитивний момент, що вона стабільна і 10% піднялась. Так, так. В Україні загалом яка картина із професіями, які популярні, які високооплачувані? Так, ми ще проаналізували окремо перелік топ-посад, які найбільш затребувані в Україні, і подивилися, як там зростали зарплати. Я нагадаю, що найпоширенішими посадами в Україні є це продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер, кухар – це п'ятірка посад. Кого б ще можна, хто ще входить в десятку і де зросли зарплати, то це, зокрема, у офіціантів. Там була найбільша частка зростання, і там середня зарплата складає 15 тисяч гривень. Ще сюди відносяться охоронці і кухарі, де зарплата також зросла на 30%. І ми ще окремо дивились професію психолог, то там зарплата зросла навіть на 80% і наразі складає 18 тисяч гривень, і це пов'язано з тим, що професія психолога стала більш затребувана, особливо в поточні часи, як в бізнесах, так і серед людей, бо українцям потрібна підтримка, як бачимо, така і моральна. І це досить високо оплачується. Пане Максиме, в рамках вашого дослідження які ще моніторинги проводили, до яких результатів ще дійшли? Ми ще дивились у розрізі областей України і побачили, що найбільша частка зростання була в Західній Україні, і там доходило зростання до плюс 23%. В середньому десь плюс 17% зростання середньої зарплати було в центрі України. І, зокрема, якщо про Дніпро говорити, то там зростання середньої зарплати було 14%. Те, що ми помітили, що на Заході, більша частка зростання зарплати на Заході не означає, що там зарплати вище. Те, що ми бачимо по номінальним показникам, то зарплати скоріше вирівнялись по всій Україні і прийшли до спільних чисел на рівні 16,5 тисяч гривень середня зарплата. Також ми побачили, що ті галузі, де кількість вакансій перетнула позначку довоєнних показників, де роботи стало більше, ніж було до війни, для прикладу, готельно-ресторанний бізнес чи сфера будівництва, то там частка зростання середньої зарплати була вища. У готельно-ресторанному бізнесі там, на 36% зросла зарплата, у будівництві, наприклад, на рівні 20%. І середня зарплата складає 19 тисяч гривень. А якщо брати сфери, де ринок праці ще не так розвинувся, як то маркетинг, реклама чи транспорт, логістика, то там зростання зарплати не було, але там знаходиться досить висока середня зарплата на рівні 20 тисяч гривень, що є теж хорошим показником. Пане Максиме, а що саме впливає на зарплату? Які ви чинники, показники брали для того, щоб промоніторити цю ситуацію і зробити певні висновки? Ми дивилися, проаналізували всі зарплати, які на Work.ua розміщують роботодавці. Це понад 200 тисяч вакансій за рік, які були, де роботодавці вказували зарплату, що пропонують. І основні чинники підвищення зарплат. Перше, як я говорив, це насичення регіону працедавцями і шукачами, як то Західна Україна, туди більше релокувались і бізнеси, і переміщення населення було, тобто там ринок праці більш насичений. Другий момент – це розвиток самої галузі. Якщо галузь відновлюється понад 100% до довоєнного рівня, то там підвищення йде зарплат. І ще важливий момент – є конкуренція за шукачів. Оскільки ринок праці вже досяг, як я говорив, високих показників, понад 90 тисяч вакансій, роботодавці вже починають зіштовхуватись із дефіцитом кадрів, а з дефіцитом кваліфікованих кадрів подвійна їх нестача, експерти оцінюють. То для того, щоб конкурувати за шукачів і приваблювати, зарплата є одним із інструментів залучення кадрів, тому що і такий є вагомий чинник. Ще сюди, що можна додати, що на зарплату впливає, не тільки, зазвичай очікують підвищення зарплат від роботодавця, але на це ще може впливати і сам працівник за рахунок підвищення своєї кваліфікації, освоєння нових технологій, які дозволяють по-іншому, швидше виконувати ту чи іншу задачу, відповідно збільшуючи прибутковість бізнесу, і це є вагомим аргументом, щоб роботодавцю говорити про підвищення зарплати. Розуміло. Що ми можемо сказати про Дніпропетровщину? От саме ви моніторили Дніпропетровський регіон як таковий. Так, ми моніторили і дивилися саме місто Дніпро, і по місту Дніпро ми помітили, що середня зарплата за рік зросла. Минулого року було середня зарплата 14 тисяч гривень. Цього року ми вже бачимо, що середня зарплата зросла на 14% і складає 16 тисяч гривень. Ми ще дивилися на зарплати в розрізі так званих кварталів. Є перший кварталь, медіана і третій кварталь. Перший кварталь – це експерти вважають, що це зарплати, скажімо так, початківців. Медіана – це зарплати середніх працівників з досвідом. І третій кварталь зазвичай вважають, що це зарплата професіоналів. Так от, по даним ми бачимо, що роботодавці в першу чергу звертали увагу на посади, які оплачуються в першому кварталі, тобто новачків, початківців. І там середній відсоток зростання був 18%. Там середня зарплата складає 13 тисяч гривень, медіана, як я вже говорив, 16 тисяч гривень наразі. І от третій кварталь зарплата професіоналів, вона на рівні 20 тисяч гривень складає по місту Дніпро. Розуміло. Чи можемо ми спрогнозувати на найближчі місяці, роки, що буде змінюватись зарплата, в який бік вона може змінитися і від чого це залежатиме? Так, ми дивимося на прогнози НБУ і дивимося, що вони прогнозують, то за їх прогнозами зростання середньої зарплати в середньому буде складати десь понад 20%. Враховуючи те, що наразі ми бачимо зростання на 10%, воно відбулося саме у 2023 році, коли ринок праці почав переходити до шукача, і роботодавці зіштовхувалися з дефіцитом кадрів і впливали на зарплати. Враховуючи те, що 10% підвищення вже було, то спрогнозувати можемо приблизно такий же самий відсоток відновлення, підвищення зарплати до кінця року. Якщо подивитись на цифри, які в нас є, то це приблизно середня зарплата може скласти до 18 тисяч гривень до кінця року. Але залежить все, звичайно, від воєнної ситуації в країні, як це буде розвиватися. Але прогнози наразі є оптимістичні. Як по ринку праці ми бачимо, що кількість вакансій зростає, так і по зарплатам теж бачимо зростання. Розуміло. Пане Максиме, війна триває і ситуація в різних регіонах коливається так в залежності від того, як пройшов цей день, як пройшла ця ніч, і це впливає також на ринок праці. Як із роботою ми можемо сказати, який регіон, яка область чи які райони найбільше складнощі з роботою, з зарплатою, з працівниками? Ми дивимося в розрізі областей також і на частку відновлення ринку праці, то західні області. Ми там бачимо, що відновилась кількість роботи вже більше, ніж було до війни, на рівні 150%, а Закарпатська область є лідером по відновленні, і там зараз роботи вдвічі майже більше, ніж було до війни. Якщо говорити про центр, то центр вже починає перетинати позначку в 100%. Якщо ми говоримо про східні, північні або південні області, де близько до фронту, то там частка відновлення ринку праці складає на рівні 50-60%. Але ми ще дивимося за показником динаміка відновлення з місяця в місяць і бачимо, що якраз більшу динаміку показують більше прифронтові області. Зокрема, Харківська область, вона в квітні вже вийшла в п'ятірку областей з найбільшою кількістю вакансій. Тобто ми бачимо хорошу динаміку от саме весною і літом, що відновлюється більше області прифронтові. Пане Максиме, хочеться почути певні поради від вас, як для працівників, ті, хто вибирає собі професію, влаштовується на роботу, щоб не промахнутися із спеціальністю, із вибором заробітної плати, стати на нормальний рівень. Які поради можете дати? Я тут, мабуть, не буду оригінальним із порадами, тому що на ринку праці з пошуком роботи працюють загально відомі правила. Перше, потрібно зрозуміти, які є знання і досвід, до якої професії можна застосовувати. І друге – це визначити, скільки рівень оплати за цією посадою. Це все вже є в інтернеті, можна знайти на сайті Work.ua, є окрема статистика зарплат, є окремо перелік посад і подивитись, ким бути. Далі необхідно створити резюме, описати свої досвід, знання, і розмістити це резюме на сайтах з пошуку роботи. І далі необхідно відгукуватись, відправляти це резюме на вакансії, які розміщують роботодавці. Дуже важливо при цьому користуватися перевіреними майданчиками з пошуку роботи, бо зараз все-таки працюють нечесні, скажімо так, роботодавці, і щоб в них не потрапити, то потрібно користуватись перевіреними майданчиками, де є модерація і лише якісна робота розміщується. І чим більше відгуків, тим більша вірогідність на запрошення на співбесіду, далі на співбесіді розповідати про себе. І наступний крок – це буде, власне, працевлаштування. Важливо тут просто діяти системно, і йти до своєї цілі, знайти роботу. І робота обов'язково буде. Зараз, те, що ми бачимо, конкуренція за роботу суттєво вже знизилась і знаходиться на рівні 2021 року, і говорить про те, що роботу знайти можна зараз. Дякую. Дійсно корисні поради. Ваші фахівці провели ось такий моніторинг щодо зміни з зарплатами українців за рік. Чи найближчий час планується ще якісь дослідження проводити? Ми щомісяця проводимо аналіз ринку праці і дивимося, як він змінюється місяць до місяця, як змінюється кількість роботи, як змінюється оплата в залежності від регіону, від галузі, від посади. Тому за цією інформацією можна слідкувати, ми розміщуємо на сайті. Також дуже важливий зараз є момент – це допомога із працевлаштуванням і адаптацією ветеранів, і ми в цьому плані також працюємо. Зараз досліджуємо поточну ситуацію для того, щоб розробляти певні проекти і допомагати працевлаштовувати і адаптувати ветеранів і ветеранок. Дякую. Дуже дякую вам за таку розмову, дякую за відповіді на наші актуальні запитання, за ситуацію в країні в цілому та на Дніпропетровщині зокрема. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як змінились зарплати українців за рік. В гостях нашої студії по відеозв'язку був директор з комунікації Work.ua Максим Пилипенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».